До 1 квітня природний газ коштував для населення трохи більше гривні за кубометр. Відтоді його ціна зросла аж у 7 разів. Разом з підвищенням тарифів почалося й накопичування боргів, кажуть газівники. Причому у такій самій пропорції. На літній період заборгованість населення в цілому області за природний газ коливалася в межах 12 мільйонів, 13 мільйонів, виходили на 11, тобто виходили на суму заборгованості попереднього місяця. На суму нарахувань попереднього місяця. На сьогоднішній день, за підсумками першого півріччя, сума боргу населення за спожитий природний газ склала майже 70 мільйонів. Тобто, наскільки збільшилась і вартість природного газу, настільки можна і говорити, і збільшилася сума заборгованості. Узимку суми заборгованості за спожитий природний газ будуть іще більшими, прогнозують фахівці. В зимовий період, наприклад, сума заборгованості за місяць, чи за грудень, чи за січень, коливалась в районі 40-50 мільйонів. В даному випадку, при таких нарахуваннях і вартості газу, сума боргу буде десь за місяць в зимовий період на рівні 250-300 мільйонів. Єдина можливість уникнути кризи неплатежів – отримати фінансову допомогу держави, зокрема через оформлення субсидій на сплату житлово-комунальних послуг. Газівники закликають краян з цим не зволікати, адже цієї зими, за приблизними розрахунками, кожній подільській родині доведеться викласти за спожитий газ від 700 до 1500 гривень. Якщо ж борги зростатимуть, газопостачальник навряд чи зможе повноцінно забезпечувати населення. Такі суми заборгованості в опалювальний період, ще не було таких сум, тобто говорити, як воно, наскільки вплине, може вплинути, що, можливо, зимою будуть здійснювати ще обмеження газопостачання. Я думаю, що, скажімо так, що буде зрозуміло, що не дійде до цього, що все-таки, що будемо максимально старатися, щоб кожна людина була забезпечена природним газом. Що означає обмеження газопостачання, не потрібно й пояснювати. У кращому разі в наших оселях зникне гаряча вода, а про нормальне опалення тоді годі й мріяти. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.